Наслідки обстрілів у Миколаєві. 5 людей загинуло, травмовано 13. Ситуація на передовій. Розповідь військового. У Миколаївській бібліотеці прибирають з полиць книжки, які героїзують військових та силовиків країни-агресорки. Про обстріл району Сергій дізнався з відео в соціальних мережах. Побачив автівку друга. Прибіг перевірити, чи з ним все гаразд. По відео, тому що номер машину знали, в итоге, пожалуйста, как бы запереживал. Потому что рубашка очень похожа на него была, как такого. Ну, соответственно, что? Нервы, получается, здоровье. Прибежал, знаешь, что не просто. Хороший человек, множество людей печутся о том, где он, что он. Ну, вроде бы просто пострадавший, будем надеяться на лучшее. Чув вибух Дмитро. Каже, коли вибухи припинилися, пішов дивитися, що сталося. Был прилет кассеты. Вверху сначала разорвалось, а потом вот здесь вот на углу высыпало полностью. Вышел на балкон, смотрю, все в дыму, люди лежат. Скорые потом позже начали подъезжать. В квартире есть повреждения какие-то? В моей нету, здесь только вот первый этаж, немножко повредило почту. Вот. Вот квартиры не задело, задело только вот первый этаж. Станом на 15.00 в лікарнях перебуває 13 поранених, серед яких четверо в реанімації, трьох оперують, розказав міський голова. Ще 5 осіб, на жаль, загинуло. Це були прості люди, які просто йшли у своїх справах. Хтось загинув, стоячи на пішохідному переході, хтось на зупинці громадського транспорту. Всі ці люди виключно цивільні, люди старшого віку, молоді люди. Жодного військового чи військового об'єкту не постраждало. В лікарнях на дзвінки кореспондентів Суспільного не відповідають. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Ранком зафіксовано обстріл території між селами Кусорюбської громади Миколаївщини. Постраждалих та руйнувань немає. Тривають ворожі обстріли території та прилеглих населених пунктів Березнегуватської громади вздовж лінії зіткнення. По обласному центру завдано удару реактивними снарядами системи залпового вогню «Смерч». Касетними снарядами ворог вдарив по школі та зупинці громадського транспорту. 5 загиблих та 7 поранених. Протягом ночі при виконанні вогневих завдань нашими ракетно-артилерійськими підрозділами знищено 5 рашистів, ще одну гаубицю 100Б та 2 склади боєприпасів в Херсонському районі. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. 29 липня Збройні сили Російської Федерації завдали ударів касетними снарядами по одному з районів Миколаєва. За попередньою інформацією, є загиблі та травмовані. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Станом на 13.00 семеро з 13 травмованих людей перебувають у реанімації у важкому стані. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник начальника міського управління охорони здоров'я Віктор Фаюк. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 349 людей. Ще 53 отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 28 липня на Миколаївщині сталися 12 пожеж. Пожежі зафіксовані на відкритих територіях та приватних територіях та в екосистемах. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За інформацією надзвичайників, у селі Новоіванівка Баштанської громади горіла господарча споруда та суха трава на території приватного будинку. Ще одну пожежу на території приватного будинку зафіксували в селі Кринички Степівської громади. Внаслідок необережного поводження з вогнем загорілася суха трава, садові ділянки та виноградники. У Врадіївській громаді двічі горіли тюки із соломою. Також в області зафіксовано 7 пожеж в екосистемах. Втрати російських військ станом на 29 липня. Особовий склад – близько 40 500 осіб. Танки – 1749 одиниць, бойові броньовані машини – 3987 одиниць, 900 артилерійських систем, 258 реактивних систем залпового вогню, 117 засобів протиповітряної оборони, 222 літаки, 731 безпілотний літальний апарат, 190 гелікоптерів,
автомобільна техніка та автоцистерни – 2870 одиниць, спеціальна техніка – 77 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 174 крилаті ракети. Слава ЗСУ! У меня все его книги полностью есть. В электронке? Нет. Я его забывал за так. Кстати, усё книга реально классная. «Чёрный лис». Хроники украинской войны 43-го года. Я знайшов цю бібліотеку і іноді заходжу сюди, ну, брати книги, щоб прочитати. Але не хвилюйтесь, всі книги повертаю на місце. Та як багато тут людей залишилося? 21 чоловік. Продовжують люди проживати, не дивлячись на постійні обстріли? Багатьом нема куди просто їхати. В один прекрасный момент, когда я решил поменять полностью свою жизнь, и так получилось. Ну, это друг сказал, вот это как Феникс скажет, ты переродился. И с той поры пошел себе позывной, и татуировка у меня такая. Лет 24 года мне, скоро 25, чем меньше месяца осталось. Феникс, тикица. Это была ракета. Неизвестно яка, но по осколкам поняли, что это ракета. Це давно было? Тижня два назад, а то и три. Ось по селу це вже вторая ракета, що прилетіла. А перша коли була? А там на в'їзді. Ну теж десь через дня два після цього. Давайте чуть-чуть там вперед, наверное. Чуть-чуть. Сама основна моя спеціальність – це шахтер. И все уже дополнительные 7 профессий, 6 профессий связаны с ними, а 7-я, ну, автослесарь. Она трошки не связана, так. Навчався, работал в шахте. Пришел из службы, ну, контракт закінчився, пришел додому. И трошки дома посидел, и началась война. Сейчас все поступил тоже на высшее образование. Коли почалась війна, я був не в себе в селі, бо ну, я мешкаю в городі, а прописаний ще досі в селі. І я поки добрався додому, до села, то я з міста Кривий Ріг, це поки добрався додому, це вже було 6 часу вечора, вже воєнкомат, не було смислу їхати. І 25 числа, 8 годині, я поїхав в воєнкомат. Це хто вам сказав? Та ми там це ліцо замали. Всегда. Роботу розвідки. В основном вычислить, где, что и как. По работе, так как и у всех работ. Что все делают, то и я. И окопы копаем, и укрепляемся, и много чего. Кожна людина, яка тут, вона виконує свою роботу. И вона виконує її гідно, и на всі 100%. Подруга з Германії привезла, подарила. Блиндаж, наверное, крючка. Сустей. Назад? Назад. По шахте? Давай. Зараз знаходимось в бліндажу. Противник почав обстріл з градів. До цього, кстати, танчик работал. А скажіть, звідси орки, за скільки там кілометрів, як близько вони? Кілометрів 10. Відпалили. Це був оцей заборчик, вон там. Было 4 прилета и только один разрыв.
Бехара тут работала. Близько 500 примірників книжок, що героїзують військових та силовиків країни-агресорки, а також книжок, написаних відвертими ворогами України, вилучили з полиць у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Про цей процес кореспондентам Суспільного розповіла директорка закладу Інга Хоржевська. Сьогодні чистка фондів здійснюється на підставі рекомендацій Міністерства культури та інформаційної політики України. Є висловлені ці рекомендації, вони є на сайті Міністерства культури, є посилання, де ми можемо подивитися на списки тих авторів, які сьогодні не можуть бути присутні в українських бібліотеках. І це зрозуміло, з яких причин, тому що є глорифікація образу російського солдата або військового будь-якої людини в формі. Є список літератури, яка, в принципі, за своєю суттю є українофоби автори. А почала бібліотека цю роботу ще до отримання рекомендацій від міністерства, бо колектив вважає неприпустимим під час російської агресії пропонувати читачам літературу, що пропагандує тамтешні цінності. У нас немає планів боротися з авторами. Якщо ми говоримо, наприклад, про літературу, ну, скажімо, це може бути Сергій Довлатов або, наприклад, Юз Олешковський, то ну, чому ми маємо боротися з цими авторами? Або Людмила Улицька. Книжок, що прибрали з полиць, поки ніхто з читачів і не запитував, говорить бібліотекарка Валентина Фляк. Якщо в нас Діну Рубіну читають, і це пристойна, хороша література, яку можна читати і англійською, і французькою, і суахілі, то хай вона собі стоїть і читається. То, що не користується читацьким попитом і якби просто займає місце на полиці, або це література пропагандистського характеру, яка трошки так, як етот, як у нас, ну є таке, а особливо в детективах, там всіляке руські проекти, руське оружие саме хороше, Чечня, Афган, от, то все ми прибрали. Ну, я думаю, що це процентів так, в основному це детективи. Все таке, от стрілянки всілякі. О. Ну, я думаю, що так десь із детективів процентів 30-40 ми його обрали. 29 липня до 14-ї години до бібліотеки завітали 22 читача. Це у прифронтовому Миколаєві, який щодня і безладно обстрілюють російські військові. Федір Бондар, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Рівень плати миколаївцями за тепло, спожите минулого опалювального сезону, складає близько 70%, сказав кореспондентам Суспільного заступник Миколаївського міського голови Сергій Коренєв. Він також розповів про те, чи вплине цей факт на обсяги газу, що має отримати місто перед настанням холодної пори, та інші фактори, що впливають на підготовку до нового опалювального сезону. За словами Сергія Коренєва, цей опалювальний сезон буде найскладнішим за всі роки незалежності України. Обстріли тривають, пошкоджень зазнають і житлові будинки і об'єкти теплопостачальних підприємств. Тому в умовах воєнного стану підготовка до опалювального сезону не може бути обмежена звичним переліком обов'язкових робіт. Там промивка теплових мереж, промивка мереж багатоквартирних будинків, промивка мереж об'єктів соціальної інфраструктури, актування, гідравліка всіх інженерних мереж наших монополістів. Все це відповідно має робитися, але враховуючи те, що ми сьогодні знаходимося в такому стані, коли і котельні наші пошкоджуються, і мережі пошкоджуються, не просто пошкоджуються, а руйнуються під час обстрілів. Монополістами Сергій Коренєв називає два підприємства – «Облтеплоенерго» та «Миколаївська ТЕЦ», що забезпечують теплом відповідно близько 60% та 40% абонентів міста. До вимушених робіт воєнного часу відноситься і ремонт пошкоджених житлових будинків, відновлення дахів, латання вибитих вікон та дверей. Крім того, маємо частину аварійних будинків або будинків, в яких фактично там менше 10% населення знаходиться, в пошуку рішень, яким чином працювати з ними під час опалювального сезону.
Ці всі списки вже підготовлені нашими теплопостачальними підприємствами. Так, дійсно, якщо будівля фактично знаходиться в аварійному стані, не буду називати адреси, всі розуміють по місту ці адреси, то подати опалення туди фактично буде неможливо. Що ж до очікуваних обсягів газу, зважаючи на низький рівень оплати за минулий опалювальний сезон, 70%, це питання має вирішуватись на державному рівні. Ми впевнені, що наші котельні зможуть забезпечити населення теплом в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. А от питання вже там, наявності газу в мережі, це питання там, оператора газотранспортної системи, це питання Нафтогазу, це питання Міністерства енергетики. Тобто на державному рівні, якщо це питання буде вирішено, то тепло в наших мережах буде. Підготовку до опалювального сезону ми побачили на прикладі однієї з котелень «Миколаївоблтеплоенерго». Як розповів головний інженер підприємства Кирило Купрій, тут здійснюється поточний ремонт. На першому котлі заміна поверхні нагріву, обмуровка. На другому котлі гідравлічне випробування. Ну і третій котел також готується для того, щоб він краще робив в опалювальному сезоні. Гідравлічні випробування полягають у перевірці цілісності котлів, як вони витримають виробничий тиск. Розповів Сергій Купрій і про те, як вирішується питання невідповідності якості води у водогоні потребам тепломереж. В зв'язку з тим, що цей об'єкт опалює большу кількість житлових будинків, було прийнято рішення нашого підприємства зробити свердловину для того, щоб була вода більш якісна для системи опалення. Та вода, яка зараз, на жаль, у мережі холодного водопостачання, не відповідає якості, яка потрібна для роботи з системи опалення. Окремі свердловини облаштовані на усіх великих об'єктах підприємства. Як сказав Кирило Купрій, вже готові до опалювального сезону 56 з 92 котелень підприємства. Приблизно на 50% готові до зими друге з найбільших теплопостачальних підприємств міста – Миколаївська теплоелектроцентраль. Про це розповів головний інженер ТЕЦ Сергій Риков. Тривають роботи по усуненню дефектів на теплових мережах. В цьому році було виявлено близько 80 дефектів. На даний час залишилося ще нам десь 14, але по мірі заповнення можуть ще з'являтися. Сама велика у нас проблема на даний час – це водопостачання, але над цим ми теж працюємо, будемо доочищати воду. Федір Бондар, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.